Безоплатна правова допомога гарантується державою та повністю або частково надається за рахунок коштів державного чи місцевих бюджетів чи інших джерел. Закон України про безоплатну правову допомогу визначає порядок надання безоплатної як первинної, так і вторинної правової допомоги. Система надання цієї допомоги в Україні – це мережа з 551 точки доступу до правових послуг. Хуський місцевий центр – один із них. Наш Хуський місцевий центр надання безоплатної вторинної правової допомоги безпосередньо надає безоплатну правову допомогу, яка гарантується Конституцією України. То реалізацією цієї норми Конституції була створена мережа центрів безоплатної правової допомоги. У Хусті центр діє з липня 2015-го. Головні його завдання – надання безоплатної первинної та вторинної правової допомоги, правопросвітництва та забезпечення доступу до електронного сервісу Мін'юсту. Що ж таке безоплатна первинна правова допомога? Вона ж охоплює такі види правових послуг. Це надання правової інформації, консультацій, роз'яснень з правових питань, також допомога у складенні документів правового характеру. Щодо безоплатної вторинної правової допомоги, то вона включає наступні види правових послуг: захист, що надається в кримінальних процесах, справах про адміністративні правопорушення тощо. Що стосується правопросвітницької діяльності, то центр проводить різні тематичні заходи. Круглі столи, семінари, тренінги з метою підвищення правової обізнаності населення. Юрисдикція Хуського місцевого центру поширюється на місто Хуст, Хуський район. Також у нашому підпорядкуванні з 1 вересня 2016 року працюють 6 бюро правової допомоги у Виноградівському районі, в Тячівському районі – це Тячівське та Дубівське бюро правової допомоги, в Рахівському районі – Рахівське та Великобічківське та Міжгірське бюро правової допомоги. Підбиваючи підсумки 2018-го, показники результативності центру неабиякі, адже люди все частіше відстоюють свої права. У судовому порядку, да. Того, що... А чоловік разом з вами проживав на момент смерті? Да, та й син. Значить, автоматично приймається спадщина. Нами прийнято 1458 звернень, із них 151 звернення – це на надання безплатної вторинної правової допомоги. Найчастіше до нас звертаються з таких питань, як розірвання шлюбу, стягнення аліментів, також визнання осіб такими, що втратили право користування житловим приміщенням. Дуже часто надаємо адвоката особам, які мають статус свідків або потерпілих у окремих кримінальних провадженнях. Безпосередньо до відділу правової інформації та консультації найчастіше люди звертаються за допомогою у складанні різного роду заяв та скарг, в тому числі претензій, зокрема, на неякісний товар з його подальшою заміною. Безоплатна первинна правова допомога, тобто консультації, роз'яснення включаються до неї, надаємо абсолютно всім громадянам. А якщо вже клієнт, який звертається до нас, хоче отримати адвоката за рахунок держави, він має підтвердити свою належність до однієї з розливих категорій осіб згідно закону України про безоплатну вторинну правову допомогу.